Ми дякуємо всім, хто доєднався. Ми зробили такий невеличкий марш від головного корпусу СНУ імені Лесі Українки до на театральний Майдан до пам'ятнику Лесі Українки. Дуже особливе для нас наразі є оце єднання. Єднання України в єдиному пориві, в єдиній боротьбі проти окупанта. Щоб був мир в нас, щоб було все добре в світі і не було тої війни, і того АТО не було. Щоб наша Україна була єдина і всім кохана Україна, наша земля. Ми прийшли сьогодні, щоб очевидний раз доказати, що ми єдині, ми завжди будемо єдині. Нас ніхто нічого ніколи не розлучить, тому що ми єдина нація, ми єдиний народ. Слава Україні! Героям слава!